23 січня в світі відзначається День почерку або, кажучи більш елегантно, День ручного письма. Напевно, кожен чув вираз «пише як курка лапою». Одні твердять, що почерк залежить від того, як дитину вчили в дитинстві. Інші вважають, що у кожного він повинен бути унікальним. Як би там не було, але по тому, як пише людина, можна розповісти про особливості характеру та емоційний стан кожного. Найчастіше вивчення особливості письма використовують в криміналістичній області. Це допомагає співробітникам поліції встановлювати справжність цінних паперів, шукати зловмисників та багато іншого. Найяскравіше можна розгледіти впевненість або ж сумніви людини при написанні. Почерк, звісно, він відражає. Увіреність, неувіреність чоловіка в собі. Більш мілкий, да, більш дійсно з таким неувіреним почерк. Да? Тобто чоловік вроді як нажимає на лист, але при цьому старається, знаєте, як оставити як можна мінімум меньший слід вообще о себе в этом мире. То есть это вот почерк неуверенного человека. Взявши в руку звичайний лист, можна припустити, жінка або чоловік його написали, якого приблизно віку та навіть з яких умов. Але безумовно, почерк може змінюватись в залежності від того, поспішають, чи людина пише, чи ні, та кому саме адресовано те чи інше послання. Але якщо кохана, пишучи вам листа, виділяє саме ваше ім'я, можете бути впевненими, вона вас точно любить. Мы видим, что выделено имя, да, оно написано такими отдельными, более крупными буквами. Это говорит о том, что, в принципе, это письмо любимой женщине. Поэтому действительно, если мы вот увидим такое письмо, мы говорим, что да, действительно, этот мужчина, скорее всего, любит женщину, а не себя. Потому что есть письма, обратите внимание, да, или, может, вы когда-то кому-то пишете, шапочка, знаете, просто написана, да, а свое имя, допустим, подчеркнуто двумя чертами. То есть мы здесь уже предполагаем, что человеку свойственно больше эгоцентризм, нежели, да, скажем, какое-то действительно, что он ставит на первое место именно человеку, которому он пишет. Сучасні графологи можуть відтворити портрет людини за сіма основними характеристиками – розміром літер, їх нахилі та формі, напрямку почерку, інтенсивності натиску та характером написання. Особливу увагу приділяють підпису людини, адже вона у кожного абсолютно різна. Знаєте, бувають документи такі, от, получаєш документ, там несколько подписантов. І от один із підписантів, у нього підпис, вона перечеркує всі інші і займає, ну, як мінімум треть листа. Встречали когда-нибудь такие подписи? То есть это, скорее всего, говорит о том, что человеку места мало в этой жизни, да, он стремится к самоутверждению, то есть ему нужно, либо же так часто люди, которые действительно имеют высокий социальный статус, да, там, большие начальники, они тоже любят вот, показать свою значимость. Працюючи у слідчих органах, психологи роблять висновки по почерку людини, порівнявши останні записи перед інцидентом з минулими, наприклад, списком продуктів у магазин, чи щоденником. Адже саме тоді ми пишемо, не замислюючись. Ще краще, коли психологи бачать так звані спонтанні малюнки, які, мабуть, кожен з нас малює, говорячи по телефону. Наше вот спонтанное рисование, оно иногда отражает наше внутреннее вот это эмоциональное состояние, то есть, естественно, более резкие – это такое возбуждение, резкие черты, острые углы, а круглые, да, какие-то там спиралевидные – это все-таки такое состояние больше расслабления. И аспект, ну, всегда мы говорим, что если острое, да, это некая агрессия, активность и мужественность, опять же, да, а спирали, все кругленькое, это у нас более женское и более спокойное. У світі не існує двох абсолютно схожих почерків, як і однакових відбитків пальців. Графологія вважається однією з найважливіших наук, здатною тільки по ручному письму визначити індивідуальні здібності людини. І хоч зараз листи та замітки всі пишуть в смартфонах, не варто недооцінювати ручну писемність.